Ти маєш старе здіння. У домі тато будував. Ні, не маєш. Ні, ви тут не знімаєте. Мене питаєте, чи ти маєш хоч фотографію старої хати? Ні, тому що ми тоді фотографій таких навіть і не було. Що хто було фотоапарат? Ми жили бідно. То тут мені тато, а тут скільки років, я тобі кажу. А ту хату перебудував, бо вони були гості, ми робимо порядки після гостей. А ту хату тато перебудував і тут. То було дві кімнати, то навіть не було дві кімнати, то там було дві кімнати, а тут було теж дві кімнати. То колись тут була шахта і жили купа людей, може дивитися, що я плаку, що тато не мав 7 років. То було 4 кімнати, бо мама казала, що батьки жили, і вона жила, і дуже тут була шахта, і тут багато було, як вам сказати, квартирантів. Що купа людей жили, таких гуртожиток. Але тут отак, так і жила. Може вам каву зробити, буде таке. Та й таке. Чи то єсть та стара частина дому? То якби no. Для не wiem, для помічників, для служби, для людей. Ні, для людей, які працювали в цій. Так, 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 люди, в шахті, чи в копальні? Копальні. Так. Люди в копальні? Ні. Шахті. Ні. То шахті не було, що то ні. Ні, шахті не було. Шахта відкрилася, шахта була тут, в якому році відкрилася? Десь після війни. А тут мешкали люди, які працювали тут. Вона питається, які, що працювали, чи вони тут мешкали. Вони тут мешкали? Ні, ну моя баба теж ходила, то баба моя там теж ходила, що теж працювали. Мій тато робив тут на шахті. Твій тато теж тут працював? Він перший був в Донбасі. А тут відкрили, ну то вже як шахти, то вже, за поляків ще тоді то за поляків тут нічого не було. Ага. То вже русські прийшли, розумієте? Знищили. Тож рахуйте, що то в Західну Україну, коли, в якому році, 38-му з'єднали з Східною. Тож Західна Україна тож була відокремлена, тож не було, тож історія то. В якому році, 39-му москалі сюди прийшли. То, кого відправили, кого в Сибір. Бо вони тут робили добрий, ну я не знаю, історію тут то треба до цього говорити. Ага. І Андрія теж взяли з родиною на Сибір'ю? Ні, Андрій, то як сказати, то хто хотів їхати в Польщу, то сказали забирайтеся. Так само, як мою маму. От вони прийшли, там робили от Яворівський район полігон. Ну, то, а там моя папа пішла. Я тобі кажу, то баба ти не знала. Моя мама жила в Яворівському районі Велика Вишенька, село називалося. А там вони робили, і зараз досі той полігон є, Яворівський полігон. Там мій, вже служив мій племінник, то тільки лишилася руїна церкви. Більше там нічого нема. Ні хатів, ні нічого. Батьки не сильно не хотіли їхати. Тато мій дід вже то він вже собі на хату ну, наготував там дров, ну як сказати, щоб матеріалу. Але їм сказали, давали от спочатку москалі буду казати. Вон дають скільки тобі треба фір, бо тоді ще машини так не знаю, фіри, коней. Вивозь своє добро і виїжджай звідси. Але батьки не хотіли їхати, потім прийшли. Дали одні коні і забирайтеся гет. І вони сюди приїхали перед війною. Ой, я тобі кажу, я щось не знаю, що я плачу, якась дурна. А моя мама, вона була маленька, дуже хотіла їхати. То каже, що тато ще її набив, бо каже, як ти так, зі своєї хати їхати. Ну, то було таке. Ось. Але вона навіть казала, що навіть тут жили якісь, а вон баба Люлька. Вишомірських, що вона не виїхала в Польщу, а тут жила. І ніби її не чіпали. Ну я не знаю, то бачите, як то сказати, як, чому то так було, не можу сказати, але ой, чому стоїмо?